басисту навіки українську рідну мову. В дар дали мені батьки берегти і кликати. Буду всюди повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас. Рідна мова в житті кожної людини є надважливою. Вона супроводжує її усе життя. Коли людина народжується, вона першою чує і голос мами, яка говорить лагідні слова і співає колискову. Завдяки їй ми вчимося читати і писати, висловлювати власні думки. Завдяки їй ми можемо спілкуватися, знаходити нових друзів та знайомих. Без мови не було б нічого, ні нації, ні соціуму. Чарівна і благодійна українська мова є нашим спадком та найбільшою цінністю. Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Рідна мова є душею і гордістю українського народу. Рідна мова – це доказ існування нації. Бо ж якщо існує мова, існує і народ. Лише в рідному слові ми відчуваємо народну мудрість, дух пращурів та красу нашої землі. Тож ми хочемо, щоб наша рідна мова стала оберегом для нас та звеличувала нашу Україну. Рідна мова – це частина нас самих, це те, що робить нас унікальними. Вона допомагає навчитися, досліджувати світ і розуміти одне одно. Знаючи рідну мову, ми можемо пишатися собою, пишатися своїм народом, пишатися своєю країною. Тому бережіть, любіть її і вивчайте. Рідна мова в житті кожної людини є надважливою. Вона супроводжує нас все життя. Народжуючись, дитина чує перший голос мами, яка говорить лагідні слова і співає колискову. Без мови не було України. Мова – це невід'ємна частинка батьківщини, духовий скарб нації. Мова – це голос і характер нації, його звичаї, історія та бездонний колодязь народної мудрості. Мова – це не тільки засіб для людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях, змалку виховуючи в собі справжню людину. Кожен із нас повинен в своїй душі створити світлицю, в якій зберігатиметься найцінніший дар – рідна мова. Рідна Україна – мова солов'їна, золоте колося, маки у житах, край виріт калина, верба, яворина, храми і світлиці у ранковий час. Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас навік не роз'єднати. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нас забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.